Посіви озимих культур зимують у сприятливих погодних умовах. Про це повідомили в департаменті агропромислового розвитку Запорізької облдержадміністрації. Так у другій декаді січня на території області спостерігалась тепла з опадами погода, що була зумовлена дією південних та північних циклонів. Максимальна температура повітря підвищувалася до 3-4 градусів тепла. Поверхня ґрунту нагрівалась при цьому теж від 1 до 4 градусів. Мінімальна температура повітря знижувалась від мінус 9 до мінус 14 градусів морозу. Опади у вигляді дощу, снігу та мокрого снігу спостерігались на всій території області упродовж 3-4 днів. Їх кількість за декаду на більшій частині території становила від 13 до 22 міліметрів. Що значно перевищувала декадну норму. Глибина промерзання ґрунту на кінець декади на більшій частині території становила від 12 до 29 сантиметрів місцями 3-7 сантиметрів. Сніговий покрив на полях із зимуючими культурами середньою висотою від 1 до 13 сантиметрів в останній день декади спостерігався майже на всій території області. Упродовж декади у зимі культури багаторічні трави та плодові культури знаходились останні зимового спокою. Несприятливі умови для перезимівлі у пшениці спостерігались лише на спостережній ділянці у Михайлівському районі. На цій ділянці зареєстровано притерту до ґрунту льодову кірку середньою товщиною 6 мм. Мінімальна температура ґрунту на глибині залягання вузла кущіння озимої пшениці у періоди сильних морозів знижувалась від 2 до 6 градусів морозу і була вищою від критичних температур вимерзання.